Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Майже у кожній легенді наш народ бореться із нападниками. Як не з турками, то з татарами. Як не з росіянами, то з поляками. Не так часто на Україні були спокійні часи. Але чому стільки війн? Українці ж не є войовничі. Ми справді не войовничі. Але про наші землі завжди мріяли сусідні народи. Нас змушували боронитись. Бачу, хане, твоє велике майбутнє, підкорені тобою народи, захоплені багатства, тільки до Карпатських гір не підходь. Вони наблизять ханську смерть. Я нічого не боюсь, але цвинтарі сміливцями повняться. Не піду в Карпати. Хан багато походів здійснив на українські землі, багато добра награбував, але до Карпат і близько не підходив. Народився у нього син і також виріс сміливим та жорстоким воїном. Перед смертю хан віддав йому своє військо. А також заповів до Карпат близько не підходити. Батько був мудрим, та дарма шаманів слухався. На Карпати не ходив. Що скаже моя розвідка? Нема в горах сильного війська, та народилася там принцеса. Віщини кажуть, що вона твоя погибель. Запалимо велике вогнище. Отруйний дим з якого спрямуємо на Карпатський замок, де принцеса живе. Мольфаре, моя дочка вдихнула дим від ординського вогнища і заснула. Як її розбудити? Потрібно, щоб її легені очистились морським повітрям. До моря не пробитися. Всюди ханські війська стоять. Я знаю одну глибочезну печеру. Поклади її туди, нехай спить, доки часи не зміняться. Ханські війська вперше пройшли за Карпати. А принцеса спала тихим сном у глибочезній печері. Та тут те море солених сліз, які пролились через жорстокість хана, почало просочуватися крізь землю. І скоро всі стіни в печері крилися сіллю. Морське повітря, я вже зовсім здорова. Тепер час здійснити пророцтво. Я повинна зупинити хана. Вип'ємо за Карпати. Ми їх пройшли, вони наші. І жодне дурнувате пророцтво не зашкодить повній перемозі. Вина мені. Принцеса відомстила молодому хану за себе і за свій народ. Переодягнувшись і подавши йому вино, просякнути тим самим отруйним димом. Хан відразу ж заснув навіки. Тепер усі можуть побачити соляну печеру, де спала принцеса. Тут і досі лікують людей з хворими легенями. І звуть цю печеру Солотвино. Я перший розказав легенду, вона моя. Легенда залишилася у змія. Хай змій так і думає. А насправді, Шево, легенду вже побачили усі люди. Як так? Бо її якраз показують по телевізору.